Борел Б'юті, Борел Біст і Борел Блізард. Це сорти, які мають рекордно великі ягоди. Раніше вважалося, що ягода, яка має вагу грам і більше, це вже велика ягода. Оцих сортів ягоди понад 4 грами. Врожайність їхня, якщо раніше це старі сорти мали врожайність кілограм, ну максимум 1,5 кілограма з куща, то врожайність цих нових канадських сортів більше 4 кілограмів. Ягоди смачні, великі, гарно і швидко збираються. Це сорти пізні. Їх достигання припадає на червень місяць, другу половину червня, початок липня, залежить все від погодних умов. Що стосується оцих 3 канадських сортів, оптимальний варіант – посадити їх всі 3, оскільки вони приблизно в однаковий час цвітуть, і буде дуже у вас гарне запилення, і буде також таке продовжене плодоношення, тому що, наприклад, сорт Борел Біст – один із найпізніших сортів, і ви матимете ягоду протягом цілого місяця. А збирання врожаю, як правило, приходиться на червень місяць. До кінця червня, навіть трохи липня можна захопити, маючи тих 3 гарних врожайних дуже сорти.